Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній ранок приніс нам дуже хороші новини із поки ще окупованого Севастополя, де щось сталося. Що ж це таке відбувається, граждане? Що ж все-таки відбувається? Чому це взагалі відбувається от так, да? То, що відбувається. Що там відбувається? Представник окупаційної російської адміністрації у нашому українському Севастополі повідомив деталі. Сталося те, що стається зазвичай. Произошло то, що традиционно происходит. Ситуація, яка сталася, дуже і дуже цікава, і вона нагадує коралові рифи. Це інтересна така ситуація происходит. От отсюда что-то исходит. Коралы? Рифи? Что это? Але є версія і більш банальна. Можливо, просто хтось невдало покурив. То що произошло, ми не знаємо. І ми всі таки покурить. Я попкорн. Хоча я більше схиляюся до того, що це усього лише така гра. Нефтегазова гра. Проте, якщо без жартів, то сталося те, що ми із вами любимо. Прилетіли невідомі добрі безпілотники і завдали ударів по нафтобазі російських окупантів у нашому Севастополі. Очередна, так сказати, атака безпілотних літальних апаратів на город Севастополь. К сожалению, на этот раз результативная. У меня лично сомнений в нашем ПВО нет, собственно говоря. В Крыму стоит мощнейшее ПВО в Крыму, естественно, не могло бы пропустить. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете залишатися і далі в курсі найважливіших подій російсько-української війни, то підписуйтесь, друзі, просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Але спочатку, перш ніж говорити про окупований Севастополь, я хочу зробити важливе оголошення про інші невідомі добрі безпілотники. Я люблю білгородське ПВО. Вчора мною було оголошено збір на демілітаризацію Білгородської Народної Республіки. І менше ніж за добу ми із вами зібрали 19 мільйонів 250 тисяч гривень. І на ці кошти ми зможемо закупити 15 ударних безпілотників зі станціями керування та іншим необхідним устаткуванням для того, аби доставляти демократію до молодої республіки. Білгород! Давай, мой край родной. Дякую вам, друзі, за те, що ви допомагаєте українській армії та наближаєте нашу спільну перемогу. Ну а тепер про тимчасово окупований Севастополь. Пожежа, яка з'явилася внаслідок удару по нафтобазі, дуже і дуже велика. Її видно було навіть за кілька кілометрів. Так з проспекту Побєди видно. Рано вранці, приблизно о 4 годині 20 хвилин, невідомі добрі безпілотники атакували нафтобазу російських окупантів поблизу Козацької бухти у нашому українському Севастополі. Як повідомляють самі окупанти, жертв немає. Удар відбувся саме там, де треба. Жертв пострадавших немає. А тепер, друзі, порівняйте це із російськими ударами. Внаслідок учорашньої ракетної атаки по Умані загинуло вже 23 людини. Із них це 5 діти. Цим ми і відрізняємось від російських окупантів. У той час, як вони завдають ударів по цивільному населенню, ми б'ємо виключно по військових об'єктах. На 9-му поверсі жила бабушка, дочка і двоє внуків. Немає. На 8-му батько з сином жив. Немає. На 7-му мама з дочкою жила, немає. Хоча, звісно, мені особисто хочеться, аби кожен мешканець так званої Росії страждав, аби вони усі відчули наслідки розв'язаної проти України війни. Але у них іще усе попереду. Ми напугані, некоторі з нас по 3 ночі не сплять. Хлопці були єдиноразові? Ні, сильний взрив сразу же. Да. Сразу же дуже сильний взрив був. І розгорівся от пожар. В 4:20 утра це произошло. І знову традиційно проти цих безпілотників успішно працювала російська протиповітряна оборона. Звісно, працювали по ним ПВО. Ймовірно, просто резервуари із паливом – це такий своєрідний тип новий, унікальний російський протиповітряної оборони, і вони просто взяли удар на себе. А де ж там наше ПВО? Я не буду спрашувати, що там наше ПВО.
Кто проигрывает? Буки, тори, панцирі работают в высшей степени эффективно. Хоча справедливості заради я маю відзначити, що не усі невідомі добрі безпілотники, які летіли до тимчасово окупованого Севастополя, змогли уразити цілі. Деякі, на жаль, впали. Вон, видиш, не подходи, може замінірований. Вон это. Да, вентилятор. Вон, вон. І вон это. І от кресты їхні. І ось чомусь окупанти незадоволені, їм не подобається сьогоднішній удар по тимчасово окупованому Севастополю, але вони ж сьогодні у себе у ефірі казали, що бити по складах із паливом – це дуже і дуже непогано. Ви бачили вже неоднократно, бережуючими бомбами по 500 вибивають тилові райони, то склади з боєприпасами, з ГСМ. Чим більше у окупантів буде хаоса, чим більше нафтобаз буде знищено або пошкоджено, тим складніше окупантам буде вести оборону або наступати. Чим більше ми зараз хаоса дадим в тиловому забезпеченні противника, тим менше і менше у нього буде можливості к какому-то наступательному дійству. І, власне, оця нафтобаза, вона і використовувалась окупантами для забезпечення своєї армії. І тепер у них, напевно, там буде спостерігатись якийсь невеликий дефіцит. Произошедшее не представляє опасності. Жизнедеятельностью города эти ёмкости никак не были задействованы. За кілька годин окупанти так і не змогли загасити пожежу і тягнуть туди зараз і свій флот, і навіть пожежний потяг. Ресурсы Черноморского флота будут задействованы. К месту ЧП прибыл пожарный поезд, задача которого доставить необхідні об'єми води, а також пеногасителя. Але неначе знущаючись при цьому із росіян, російські ж пропагандисти викладають підряд дві новини. Перша – про пожежу, про удар безпілотників і одразу другу – про те, що курортний сезон у Криму буде йти за планом. Крим абсолютно спокійним штатом режимі готується і к майським праздникам, і предстоящому сезону. Це касається і туристичної інфраструктури, це касається пляжних територій, безусловно. У тимчасово окупованому Криму буде іще багато цікавих сюрпризів для окупантів. Їм варто до цього готуватися. І багато з яких дійсно удивлять наших гостей в грядущому сезоні 23-го року. Тому що нафтобаз там, у окупованому Криму, є іще багато. Звісно ж, не єдинственне нефтехранилище. Ну і давайте не забувати про головні цілі, які також не можна оминути своєю увагою. Головна ціль – розрушити Кримський мост і уничтожити всі авіабази на полуострові. Так що російські окупанти у тимчасово окупованому Криму, не турбуйтеся, не переживайте, усе дуже добре, спокійно собі відпочивайте і готуйтеся плавати. Жителям Криму желаємо хорошого відпочинку, ну, спокійно віддихайте. І про Крим, звісно, особо тривожно. Андрій Вікторович, тривожно. Тривожно. Хоча, ви знаєте, друзі, я, звісно, ні на що не натякаю, але і російські міста також увагою оминати не можна. Коли вони почнуть наносити удари по Москві, Санкт-Петербургу, Екатеринбургу? До речі, ви відчуваєте, як нас із вами вже стирають з лиця землі? Всю нашу країну. Соловйов саме це за Крим і обіцяв. Стереть с лица земли. Удар по Криму – стереть з лиця землі. А, ну і я мало не забув. Сьогодні, за підрахунками Медведєва, мав настати вже 10-й або навіть 20-й судний день. Якщо щось подобне відбувається, для них всіх там одномоментно наступить судний день. Очень быстрий. У будь-якому разі це лише була репетиція, чи я би навіть сказав розігрів, а найцікавіші події чекають на нас із вами, друзі, попереду. Та й на росіян цікаві події чекають також. Так що, знаєте, як говорив мій друг, брат Владлен Татарський. Враг буде розбитий. Потеря буде за нами. Потеря буде за нами. Проте не забувайте, що перемога сама по собі не настає. Для неї потрібно постійно і дуже багато працювати. Тому, друзі, традиційно я вас закликаю, допомагайте українській армії, бо саме кожна ваша гривня нашу українську перемогу і наближає. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.